Сьогодні ми сконцентруємося на нашій останній зустрічі, на нашому останньому класі, який запланувала на початку Алішія. Вона запланувала 4 уроки, і це наш 4-й урок. Я розмовляла з Алішією, вона може продовжує, ми вам дамо знати сьогодні-завтра, як тільки вона вирішить там якісь свої питання. So this kind of last purpose is about examining and critiquing our lived experience, and you can go as deep into kind of exploring students' emotions and trauma, or you can allow them to kind of naturally choose to bring that into their artwork. Сьогодні ми будемо роздивлятися завдання, коли ми екзаменуємо і аналізуємо наше минуле. Але для своїх учнів ви можете використовувати цю техніку по-різному. По-перше, ви можете її використовувати, щоб глибоко так зазирнути в їх травму і зрозуміти травму, чи можна просто дітям дати малювати, і це буде більш поверховий такий досвід. In the classroom or in like a community art setting, I try to just kind of create an opening for students to add that. Якщо це у класі, де багато дітей і залучено, чи це після дошкілля, Алішія використовує такий більш відкритий урок, щоб діти мали можливість відкрито працювати. But in a one-on-one setting or a therapeutic setting, you can dive a little bit deeper into critiquing students' experiences. Але якщо у вас сесія 1 на 1 з дитиною, якщо це терапевтична сесія, то ви можете використовувати цю техніку як більш терапевтичну, більш аналітичну, щоб зрозуміти, що діється з дитиною. We're going to work with collage today, which is one of my favorite media. Ми будемо працювати з колажем. Це найулюбленіша Алішина техніка. And our goals are to brainstorm important memories and events that have shaped us and made us who we are. І мета цього класу, використовування цієї техніки, зрозуміти і проаналізувати наш досвід, наше минуле, і зрозуміти, чому ми саме такі, які ми є. And we can represent those memories in abstract or representational forms. Ми можемо показати ці наші спогади у абстрактній чи більш такій репрезентаційній формі. What do you mean representative form? So more realistic. Тобто це може бути абстрактна чи реалістична форма, ви можете використовувати. Yeah, I'll show examples. І Аліша нам, як завжди, покаже приклади і буде більш зрозуміло. So we're going to kind of take these events and memories and we're going to create a cut paper collage. Тобто ми будемо робити колаж, будемо вирізати, то вам потрібні ножиці і папір і олівці. And this collage will represent significant memories or experiences in our lives that have shaped us. Цей колаж буде відображати важливі спогади в нашому житті, які нас зробили, які нас сформулювали саме такою людиною, яку ми є на сьогоднішній день. So for my students, I would give them some background and examples about collage. На початку уроку Аліша завжди розповідає учням, що таке колаж, щоб вони розуміли,
просто інформаційно, що таке колаж, коли його почали робити, хто його зробив. And the first collages were developed by George Braque and Pablo Picasso in the early 1900s. На початку 1900-х років Жорж Брак і Пабло Пікассо зробили перші колажі. And then soon kind of all of Europe started to get the collage bug and started to kind of play around with the new media. І після цього вся Європа почала робити колажі, почала робити такі сумочки з колажу і використовувати колаж у багатьох місцях. And if you look at the history of collage, it's really interesting. Often collage becomes a lot more popular after a war or kind of like a post-war period. Що цікаво в колажах, що вони стають більш популярні після війни. Така цікава історична досвідка, що після війни люди частіше і більше використовують колажі. The Dada movement post World War I, collage really kind of took off, and it was about assembling shapes and trying to make sense of experiences. Після Першої світової війни використовували колажі для того, щоб зрозуміти свій досвід, зрозуміти, що відбувається і чому відбулася війна. So it seems to be a very therapeutic medium and an accessible medium for all ages. І виглядає так, що колаж – це така доступна медіа, доступна техніка і very терапевтична у своєму напрямку, у своїй природі. So here are some examples. This middle one is what I would call representational or realistic. От всередині це реалістичний колаж, приклади колажів, всередині реалістичний. Where we're using cut paper to actually create a scene or a setting. Тобто всередині це така картина, де ми показуємо саме пейзаж, якби сценку з життя. And then we have this one over here that's very abstract. That's just kind of an arrangement of shapes. І цей справа, це дуже абстрактний, просто фігури. Скомпоновані фігури, які так не мають конкретного значення. And then we have the Matisse collage on the left. That's a kind of a combination of those two. І колаж Матіса зліва, він показує комбінація і реального колажу, і абстрактного колажу. Тобто це комбінація двох. So collage can be really open-ended. It can be realistic or abstract. Колажі можуть бути дуже відкриті. Тобто ви можете творити з колажем що завгодно і використовувати ваші здібності, як ви хочете. Вони можуть бути реалістичні, вони можуть бути нереалістичні. Як ви бачите, маленькі, великі. You can use organic forms, you can use geometric forms. Так, ви можете використовувати різні форми, геометричні, органічні. You can make a huge collage. Matisse liked to work really big, like mural style. Матіс працював на дуже великих колажах, прямо на цілих стінах він робив колажі. Or you can do really small. Ви можете зробити дуже-дуже маленький колаж.
This is one I'm working on. This is my daughter. Це те, що зробила Алішія, це її дитина. От такі маленькі колажі, якщо She's painting. вона. So you can work any size, and you can use any sort of paper to create your collages. Ви можете використовувати будь-який папір для колажей. You actually use any material, right? Yeah, you can make it three-dimensional, absolutely. Це те, що я додала, що ви можете, в принципі, використовувати будь-який матеріал для колажу. І Аліша каже, що можете навіть зробити такі форму в трьох дименціях, не в одній. I love to use my helpers' artwork. So I take my daughter's just kind of play artwork. I'll show you. I have it. Покаже от її. Це те, що її донька робила колажі. So her paint experiments I take and turn into my collage paper. Тобто вона взяла роботу своєї доньки, на якій донька малювала, і з цієї роботи вона зробила колаж. So you'll see that in my example. But you can use magazines, you can use photos, you can use old books, anything. Ви можете використовувати книжки, фотокартки, журнали, все, що у вас є під рукою. Будь-що. So for materials, again, I just wanted like a heavier base for mine. So I ended up... Це те, що було у Алішії під рукою. Ви можете використовувати будь-що. От вона показує те, що... Вам видно те, що Алішія показує, тому що йде її презентація. Я бачу так. От, Наталія. Добре. Question? Yeah, they see. I just asked if they can see you. Oh, okay. They don't. Okay. I just took an old canvas and I kind of layered on my canvas. So this is, and then I cropped down the final thing, but you can use any type like cardboard, any heavier base works. Ви можете взяти і використовувати якийсь картон, все, що завгодно. Будь-яку бейс. От, на що ви будете клеїти? Щось таке, що не гнучке, якийсь папір такий важкий. Yeah, heavy paper works just fine. Так, такий більш товстий папір буде працювати. Але Аліша от використовувала такий, як для картини. У нас такі продається. Ну, я так розумію, що картон. And then it's really up to you, whatever you have handy. You can make your own kind of paper, paint your own paper that you use, or you can kind of take what you have available. Можете використовувати те, що ви маєте. Те, що у вас під рукою, те і використовуєте. And I will show you my example. Це те, що вийшло у Аліші. So here's my kind of work in progress, and then I layered it and turned it into this final piece. Зліва ви можете побачити те, що Аліша почала працювати, як вона накладала леєри. А справа це вже така остання робота, коли вона закінчила. So if people want to get their materials ready, I'll talk a little bit about my piece and why I chose what I did. Будь ласка, візьміть матеріали зараз, ножиці, там, олівці чи краски, якийсь папір, те, з чого ви будете робити свій колаж, а Аліша вам розповість, що цей колаж для неї значить, чому вона його зробила. So when I was brainstorming kind of key memories or events, I thought about really happy, important times, and then really
sad, emotional times in my life. А коли Аліша почала працювати над своїм колажем, вона згадала дуже щасливі хвилини в своєму житті, і також дуже-дуже гіркі хвилини свого життя. Тобто вона згадала негативні емоції з минулого і позитивні емоції з минулого. So I immediately started to kind of think about the ocean and water, how it kind of represents both that kind of dark scariness and magical beauty as well. Коли вона почала працювати над своїми емоціями, над своїми спогадами, вона пригадала океан, воду, тому що для неї вода – це і такі страшні спогади, темні спогади, але океан для неї і таке щось чарівне. В ньому є щось чарівне. So I wanted to create this kind of ocean collage, and we had just gone to the aquarium with my daughter. Вона захотіла зробити колаж океану, і вони ходили в акваріум з донькою. And she's 3, and she fell in love with the jellyfish. She thought they were just so extraordinary. Її донька побачила медуз у акваріумі, і вони їй так сподобалися, що вона в них влюбилася, і тому для Аліша вирішила зробити медуз, тобто, щоб океан і в океані медузи. And I thought jellyfish captured that kind of duality, that beauty, but kind of danger as well. І для Аліші медузи також репрезентують така двозначність, тому що вони дуже-дуже красиві і яскраві, але вони дуже можуть вжалити і можуть бути опасними такими, тобто двозначність така. So that was my inspiration. I did 3 jellyfish for my 3 kiddos. І Аліша зробила 3 медузи для своїх 3 дітей. And layered it to think about the different layers of my experience in the good and the bad interacting. І, тобто, це 3 дитини, але вона зробила ще декілька леєрів, які показують її різні відчуття, її різні в минулому, її різні експірієнси, її різний досвід. Any questions, concerns? У вас є запитання, коментарі? Поки що зрозуміло? Sounds like. So the first step in the process is really just to kind of brainstorm what you want to represent and how you could represent it. So I listed some key memories and events in my life and just kind of started to sketch and think about what I wanted to do to represent that. Тобто, щоб почати, перше всього візьміть лист папіру і напишіть ваші, от у Аліші написано зліва спогади і що відбулося. І вона написала народження доньки, її двойнята, весілля, переїзди до Масачусетса, діагнози і смерть Меф'ю.
who is Matthew? Is it your brother? My brother. Matthew – це брат Аліші. Did he pass? I'm sorry that I asked, but did he pass in near the water? No, he didn't. Oh, okay. So it, but yeah, yeah. I'm sorry. No, that's okay. Тобто діагнози і смерть брата, смерть Меттью. І от потім вона намалювала цей квадратик і написала, що в неї буде декілька рівнів океану, різні рівні. І також вона написала, що в неї буде, що вона використає медуз, корали і бульки. Тобто це те, що вона дуже хотіла вжити у своєму колажі. Тобто форми і які спогади, що відбулося. So some students will want to write it down. Some students may want to talk to a partner about it or just kind of think about it in their head and go. So I allow any brainstorming process. Аліша каже, що в класі вона дозволяє дітям працювати так, як вони хочуть. Ті діти, які хочуть сидіти і писати, от як ми вам даємо приклад зараз, діти можуть робити це. Якщо діти хочуть розбитися на пари і обсудити це з кимось, з якоюсь іншою дитиною, це теж можливо зробити. Чи дитина може просто посидіти і подумати, що вона хоче зробити, але якщо вона не хоче зробити, у нас дуже багато дітей, що хочуть, те роблять. Свобода скрізь. I say that like there is a lot of freedom in our classroom. Do whatever you want, great job. Yeah. Я коментую як вже викладач і вчитель тут, що свободи дуже багато. От хочеш пиши, не хочеш не пиши, хочеш думай, не хочеш не думай, хочеш от з другом порозмовляй, обсуди і потім бути готові. Але це, мені здається, що на класах мистецтва це дуже добрий досвід для дітей. I think I shared that, like, I feel personally, I'm sorry, I'm a bad translator, I always put my 5 cents. No. No, that's good. I said that, like, yeah, we have a lot of freedom, but I think during the art classes, it's a good thing. Like, Oh, yeah. I don't agree that when it's happening during the math classes, but during the art classes, I agree. Yes. Yeah. It's good to have just a little structure, like they know what they should be thinking about, but then how they do it is. Аліша вважає, що на арт-терапевтичних класах діти мають мати маленьку структуру, тобто вона дає структури дуже мало діткам, а все інше – це як вони хочуть. Вони працюють, щоб в них була можливість себе показати, себе висловити на її класах. Ну, я додала, я переклала, що я як перекладач все время вставляю свої 5 копійок і тут не можу вдержатися, тому що на класах мистецтва я з цим згодна, а от на класах математики не дуже. Yes. І наступні кроки. Do you want to check if they finished steps 1 to 2? Можете нам написати плюсик, якщо ви закінчили з першим, другим кроками? Бо я все розмовляю. У чат. Якщо ні, ми вас можемо зачекати. I just ask about pluses. Yeah, I think they yeah, okay. Ольга, дякую. I think we're talking so much that realize that it's time to work as well. Дякую, Світлана, дякую, Марина. Марина, помічник теж
робить свій колаж. Yeah. Yeah, Marina's helper is working on his own collage. Yes. Допомагає потихеньку. He's helping. My helper helped as well. Аліша каже, що її, коли вона готувалась до нашої цієї класу, їй теж допомагала її донька. Оксана, дякую. Лариса, Ірина. All right, well, I'll share the next step. Так, ми перейдемо до наступного кроку. And this is really up to you, how you, again, freedom, but you can select materials like paper or magazines, or you can make your own kind of painting or take paintings. You can see that's what my helper and I did here. Тобто свобода, знову свобода, ви можете використовувати, що ви хочете, журнали, газети, книжки. Те, що зробила, ви можете побачити на фотокартці Алішія, вона використовувала те, що їй допомогла зробити її донька. І от використовувала роботи своєї доньки. Yes? I love collage, so I have a little bag of paper that I just kind of keep to use as my supplies. Тому що Аліша дуже полюбляє колажі, в неї є сумка, в якій вона тримає різні папери, різні журнали, все, щоб робити колажі потім. Так, якщо ви закінчите, будь ласка, поставте нам плюсик. I like in my paper, here you can see my daughter's footprints where she just walked through. Якщо ви подивитесь на картинку Аліші, то там ви побачите її ножки, дитячу ножку. Це її донька ходила по роботі, так що і залишила свої ножки. So you can keep collecting your paper. And when you're ready, you can just kind of start thinking about cutting out your images. You can make it very abstract and kind of just placing shapes, or you can kind of create a more realistic scene. It's totally up to you. І продовжуючи вирізати ваш папір, те, що ви будете використовувати, ви можете починати робити різні рівні і подумайте, ви можете зробити це абстрактно, а можете реалістично. Це залежить від вас. I tried to use glue sticks. Аліша використовувала клей-олівець. But liquid glue worked the best for me. Але ПВА працювало краще для неї, чи канцелярський клей. Sometimes I'll even use tape. Іноді Аліша для колажів використовує клейку ленту. Yeah, and we're just working. So if people have questions, want to share. Якщо у вас є якісь запитання, якщо ви хочете поділитися, що ви робите, якщо коментарі, будь ласка, це той час, коли ви можете запитати. So, Alicia, did you think about next Tuesday? Yes, next Tuesday I'll be out of town. Okay. But could we do the 5th? The 5th, yeah, I think. Okay. That would be great. Yeah, so we'll skip next Tuesday and then yeah. I see that Irina showed you. Ірина, ви можете ще раз показати? А ви можете вмикнути мікрофон і нам сказати, що це? Do you see it? Yeah. I love how it's like 3D. Yeah. Аліші подобається, що це три Це равлик. рівні, 3D. О, це равлик? Да, абстрактний равлик.
This is snail. That's what I thought. This is abstraction, but this is snail. Yeah. Oh, I love it. Аліші дуже подобається. Падає. А ви можете нам зробити фотокартку, будь ласка, Добре. Зараз переслати? я дороблю ще. Так. Якщо ви можете всі переслати, ми вам будемо дуже вдячні. У нас є вже сторінка на Фейсбуці, в нас є вже група на Фейсбуці повинна бути, і ми все будемо додавати, і ми там теж зможемо спілкуватися. Тобто, we open the page on Facebook, and we are working on opening the group on Facebook, and we can communicate there. Oh, wonderful. Even using Google Translation, so we can invite everyone there. Yeah, that's great. It could be a long project. Yes. Можна виділити багато часу. Колаж можна зробити, особливо такий багаторівневий. Maybe I'll talk while they work so that Yeah. we can. So again, here's my kind of final examples. Ну, це останній приклад, це те, що вийшло у Аліші в кінці. And I might even go back and add some things. Аліша каже, що вона може додасть ще щось сюди. Вона не впевнена, що вона повністю закінчила. You can see Hannah's foot here. Ви можете бачити ножку Ганни. But it looks like bubbles to me, so I really liked it. І для неї от пальчики Ганни виглядають як бульки, і тому вона вважає, що це дуже класно вийшло, так несподівано. And then it's so important for any type of therapeutic art to have students talk about what they did and kind of why they did it. Дуже важливо, Аліша вважає, що дуже важливо для дітей після того, як вони створили свою композицію, зробили колаж, поділитися з іншими, розповісти, що вони зробили і чому вони це зробили, навіщо, які емоції, що зв'язане з цим. For my big classes, when I have like 25 students, I'll have them write their responses to these questions. Якщо у Аліші велика група дітей, наприклад, 25 учнів, то вона просить дітей написати, записати, про що вони думали, як вони відчувають, тобто у письмовій формі зробити таку рефлексію. But it's great to have them share with one another. If you have a smaller class, they can do a small group share, or they can share with the whole class if you have time for it. Ви можете зробити це по-різному. Ви можете дітей розділити на групи в два учня, і вони можуть поділитися одне з одним, розказати одне одному вдвох, чи можна розділити дітей на менші групи, там по 5 дітей, щоб вони розповіли кожен про своє в маленькій групі. Чи якщо у вас є час, достатньо часу, можна, щоб дитина і діти відчувають себе безпечно розповідати про це, то діти можуть просто розповісти про це всьому класу. And I always like to start off with kind of like, tell me about your work, or what does your collage, like how does your collage tell your story, to get them to talk about it in their own words. Аліша завжди починає з того, що вона питає дитину, розкажи мені про свій колаж, чому ти його зробив, що він для тебе значить, як ти відчуваєш, як ти відчував, коли його створював. And then kind of getting into how did they feel when making it. І, тобто, зразу, що таке колаж, а потім вже відчуття і переживання.
you know, how did that change throughout? How did their thinking, how did their feeling change throughout making? І важливо запитувати, як їх переживання, як їх відчуття змінилися за час створювання колажу. Чи щось змінилося і як змінилося? And then I think this last question is really important because art is made to be shared and viewed. So how do you want other people to feel and think? What do you want them to see when they look at your art? І дуже важливо, тому що ми творимо арт для того, щоб інші люди їм милувалися, дивилися на нього. І тому важливо розуміти, що запитати у дитини, що вони хочуть, щоб люди побачили, чи подумали і відчули, коли вони дивляться на їх мистецтво. So those are what I would share with students. And then just kind of closing out with how this supports students with trauma. І в кінці Аліша підсумує, як цей проект допомагає дітям з травмою. Really thinking about providing a safe space for students to explore these events and kind of bring their own level of depth to it. Дати дітям, забезпечити дітей безпечним місцем, де вони зможуть зрозуміти і продивитися, прорефлексувати своє минуле, свої події в їх житті, які відбулися. And then just, I think it's really accessible for every age. I've done collage with elementary school children all the way up to high school children. Ви можете робити колажі для дітей будь-якого віку, від дошкілля до старшокласників. And everyone can be successful with it. І кожен може бути успішним у цьому проєкті. And then just these last three have been pretty much the same throughout these workshops, just student voice, self-expression, open-ended and personal. І три інші нам підказують те, що було і в інших проєктах, що студенти вирішують, що вони хочуть робити, як вони хочуть. Він сприяє самовираженню і відкриття особистості. So that's all I have to share. So if people want to share their collages on here, I would love to see them and hear about them. There is one in a chat. Якщо вам... the snail? Yeah. And I see Natalia. Do you see Natalia? Yeah. You will pin her. Так, зараз я поділюся своїм колажем. Він такий різношаровий. Він також ось відкривається. Він для мене символізує оцей весь хаос, який почався із початком війни. Такі змішані почуття. It's a collage about mixed feelings. And like this house that started at the beginning of the war. And коли я не знала, бігти чи залишатися. When she didn't know if she should run or stay. Боятися чи бути сміливою, демонструвати впевненість своїй доньці. Be scary or show her daughter how brave she is. Тому мені весь мій внутрішній всесвіт приходилося так маскировать. And that's why she had to mask, like to hide what was going on inside of her.
Я розумію, що це є такий в психології синдром вижившого. She understands that, like in psychology, it's a syndrome of survived. Тому що всередині мене насправді вирує яскравий світ почуттів і емоцій. Because inside of her is there are a bright there are a lot of bright emotions and feelings. І радість, і щастя, Happiness and joy позитивні почуття. and positive emotions. Але моє серце все одно стікає кров'ю. Але the heart is still dribble with blood. Я зробила такі символічні краплі, стікаючи з гофрованого паперу. So this is drops of blood that coming out of heart. І коли дозволяють обставини, то я демонструю ось таке своє серце, особливо своїм клієнтам. And when it's possible, she shows her bright heart full of joy and happiness to, especially she tries to do this to her client. Але коли важко, знову повертаюся до того серця, яке зливає мене з реальністю. Але when it's hard, she has the heart that represented their reality, goes close and goes back. Thank you, Alicia, for this message. And Thank you for sharing both of those hearts with us, to be open to sharing your beautiful artwork. Thank you. Аліше, дякую, що ви показали нам обидва своїх серця, і те, і інше. Дуже, дуже красиво, Наталя. Дуже. Дякую. Thank you very much. А ще хтось хоче поділитися, показати нам, що вийшло? Можна я спробую зараз Так, камеру Ольга. перевернути? Так, дякую. Так. Так, маленький вирішила зробити. В мене це, ви бачите, на фоні прапор Small one. України. She made a small one, and it's on a flag, Ukrainian flag, on top of Ukrainian flag. І тут я зобразила себе, чоловіка, і ми довго жили без діточок, потім у нас з'явилася дівчинка, сердечко розове з короною, наша принцеса. So in this corner, this is her and her husband, and they lived together for a while without children, and then they had a daughter, and this is like little pink with crown. This is her daughter. Так. І наше життя, воно змінилося. Я не думала, що я люблю рожевий колір, що я люблю радугу, настільки прям. Життя перевернулося. Воно було дуже яскраво. And the life changed when she had daughter. The life changed, and she didn't think before that she loved pink and the rainbow, and the life became very bright and very, very colorful. And like this is the corner where she showed the represent. В нас було багато планів щодо купування авто, поїздки до моря, до інших країн. Так, як They had змогла. a lot of plans, so like all those circles represent different plans that they had about like buying a car, going to travel to different countries. І потім сталася війна, це квадрати чорні, і всі плани, вони вже не актуальні стали. And these two black squares represent the war. So when the war happened, all plans disappeared, and like they are not meaningful anymore. Кружечки, ви бачите, червоні, коричневі та сірі, це вибухи, тривожні новини, якісь погані новини про людей, котрих я знаю, котрі мені дуже дорогі. And those circles, like pink, gray, and brown, it means the news that she gets about people who she knows, who she cares about. So like different news and stories that she hear.
Але незважаючи на те, що відбувається зараз зі мною, зі всією Україною, зі всіма українцями, я вірю, що все буде Україна. І тут в мене так вийшло, я хочу показати, зараз я покажу. Сердечко вирізалось, ну так кривеньке, ну так вийшло, це випадково. А я думаю, ну супер, що воно так вийшло, бо ну, рани вони залишаться, але ми їх будемо лікувати. І я тоді наклеєчку таку приклеїла. So she made a heart, but it was not like an even shape. But because she showed that like she believes that the heart in the middle represented like she believes that everything will be Ukraine, and but the heart came uneven. So but she decided, oh, this is great, this is meaningful because we will have scars anyway. So those like shape mean, but we will heal them, and this is why she put the sticker on top of it that like we will heal those scars, we will heal everything. І Аліша написала вам так. Написала, що... Я вірю, що все буде добре, що ми все це витримаємо і все буде Україна. Бог не дає нам такі іспитання, як це українською, ну, іспитання, які ми не можемо пережити. Іспити. Так, коли мені не треба, я все забираю. Випробування. Випробування, так, випробування. Дякую. Але Olga is staying positive and believes that everything will be fine, and because the God gives us signs that everything will be fine, just like we have to stay strong at the moment. І Алішія написала, що вона дуже їй сподобалась, і дуже сильні такі послання, і дуже сильна робота, дуже красиво, і дуже багато смислу, дуже багато сенсу. Дякую, Оль. Дякую. Ну, можемо. Do you have 5 more minutes? Yeah. Якщо в нас 11:30, в принципі, ми офіційно закінчили. Я вам дуже вдячна. Будь ласка, відкрийте анкету, яку надіслав нам Іван від Кіровоградського дюцу, Forms, і 2 запитання нам, 2 відповіді, будь ласка, тільки залиште, ми вам будемо вдячні. Якщо ви хочете залишитись і показати свою роботу, ми теж вам будемо вдячні, а Аліші є ще декілька хвилин. Дякую, Ольга, дуже красиво. І Наталя, дуже дякую, така сильні, обидві дуже сильні роботи. Що цікаво, що сердечки, так, ми не сидимо в одному місці, а як перекликаються. І що Калина тоді так цікаво, що працюється, то можна сказати, о, я в неї там хочу, вона в неї побачила, а тут ніхто ні в кого нічого не побачив, а є таке, що група теж має conscious, розум групи. I'm saying about group consciousness, that like it's so interesting that like we are in different parts, we are not in the same room, but like last time it was Kalina, it was the bush, Yeah. represented rose, and this time it's hearts. Yeah. Ольга, ви равлика закінчили? Коротко, Наташ, можна? Марина. Так. Покажу свій невеличкий такий колажик. Yeah, a small collage, Марина. Я зіштовхнулася з проблемою, що немає з чого робити колаж. Yeah, she feels that like there is no material to work with on collage. Під руки потрапив старий альбом мого старшого сина. And she found the album of her older son. Який і наштовхнув на ідею створення свого колажу, який відображує те, про що я думаю сьогодні. And it shows what Marina thinks today. And actually, the son's album moved her to think about what she represented. Загальний фон – це природа. Там ще, де можливо, не ступала нога людини.
Для мене це символ життя. The base, the background is the nature, where the people didn't come, people didn't do anything, and for her it represents life. Це цифра 24. 24, можливо, видно. Ой, And the number 24. Number 24. 24 години у добі. 24 hours in day and night, one day, 24 hours. Які необхідно витрачати для того, щоб відновлювати і власні ресурси, і відновлювати нашу державу. 24 hours that we have to spend to renew ourselves and to renew our country. Ми сьогодні проживаємо нову сторінку життя. Ось у мене нова сторінка, це нова дорога, яку ми ще напишемо. І зараз ми пишемо її всі разом, тому вона ще пуста, а я її щодня з вами наповнюю. Люблю вас, колеги. Дякую, Марина. And this represents the new page in our life, and it's empty at the moment because but we will write a lot of happy memories and love you. This is Зображення на моєму колажі – це те, що мій син малював багато років назад, багато років тому. Yeah, and those pictures are pictures that Marina's son drew years ago. І ми бачимо, що малюють діти. Це забезпечення базових потреб, будинок, щасливе дитинство, з відпочинком, тварина, жива істота, за якою ми доглядаємо. Просто ми є тим, чим ми наповнюємо своє життя. І я дуже хочу, щоб життя наших дітей було щасливе, мирне і світле майбутнє. Yeah, and Marina says like it shows those pictures represent basic needs, house, nature, animals, and happy child. And she wishes that our children will be happy and safe all around the world. Дякую, Марина. Дуже красиво Аліша написала. Аліша написала, що вона не може дочекатися прочитати нові історії. Так. Нові історії з Марини. Марина, ті, які ми напишемо з вами там на вашому. Так. Yeah, thank you very much. Я дуже дякую. Ми зробимо анонс, я вам напишу про наступний вівторок. Буде зрозуміло, хто і що. Аліша до нас ще повернеться, вона з нами не прощається, але про наступний вівторок я напишу. Я дам знати Наталії, Марині, і ми зробимо на сторінці і у групі. Я сподіваюся, що я вас всіх побачу там на Фейсбуці у групі, і там ми вже зможемо зробити анонси, буде більш зрозуміліше, хто, як і що. Thank you from Natalia, thank you from Olga, another Olga, Marina, thank you. Дякую. See? Did you learn the more? Yes. So, дякую. I know what it means. I'm probably gonna not say it very well, but You can try. Дякую. Yeah. Well, yeah. It's on the first syllabus. Yeah. But it's okay. Well, I'll work on it. Дякую, will work. We understand. Yeah, it's another дякую. Alicia, thank you very much. Take your care. Yeah. Thank you all. Thank you for taking the time to create with me and Аліcia, вдячна вам за те, що ви знайшли час зайти сюди і майструвати. У Лариси, я бачу, теж дитина
It's a privilege to hear your stories and your message and to see your art. Алісія каже, що це привілегія чути ваші історії, бачити ваше мистецтво. Лариса показує. Лариса shows us a collage. Yeah. Лариса, хочете показати? Yeah. Це теж так. Скажу тільки кілька слів, що знайшла обкладинку від старого зошита і повирізала різнокольорові, отакі як вибух, 4. У мене 4 діток, всі вони різним характером, темпераментом, але по центру ось ця сама найменша, бо потребує найбільше уваги. То, звісно, заради дітей ми живемо і молимося, і віримо, що все буде добре в нашій країні, і в сім'ях, і в нас усіх. Дякую вам, дуже ресурсна зустріч, дуже відпочила, чесно відпочила. Дякую. Thank you very much. A lot of very resourceful, and she like took a rest, and she showed like it represents. So she found the old notebook, and those squares represent her children. She has 4 children, but in the middle is like her little one that she has, and that take most attention and energy. Yes. So it's in the middle, and we love our children and we live for our children. And thank you. Yeah, дякую, дякую вам всім. Well, then we'll do in 2 weeks. We'll do some preschool art. Через 2 тижні Аліша вам покаже мистецтво для дошкілят. Для дошкілят покаже. А на наступний тиждень в нас є ідея показати вальдорфські кукли, які теж терапевтичні вальдорфські кукли. Я скажу точно, але я думаю, що в цей же самий час ми зустрінемося і зможемо зробити вальдорфські кукли, які терапевтичні і потребують дуже мало матеріалу. Yeah, I have someone who wanted to show Waldorf puppets, therapeutic Waldorf puppets, so maybe next week we will do that. Так, я дуже вам вдячна. До побачення. До побачення.